Фестиваль міжнародних культур Global Village у Тернополі проведе місцевий локальний комітет ISEC за підтримки міської ради. Свято, яке, кажуть організатори, покликане ламати стереотипи про інші народи, відбудеться 8 серпня на літній сцені у парку імені Тараса Шевченка. Початок фестивалю о 17:00. Буде відбуватися програма, впродовж якої самі волонтери, які будуть представляти іноземні культури, будуть танцювати, співати, можливо, представляти якісь інші особливості культури. Паралельно з тим буде проходити презентація їхніх культур за столами. Тобто кожен представник країни буде мати свій стіл, де буде розміщено, можливо, його сувеніри, національні страви і інші особливості культури. Вже відомо, що крім українців, як господарів, свої культури презентуватимуть гості із Польщі, Туреччини, Китаю, Франції та Угорщини. Заходи такого плану допомагають налагодити місток між культурами і показати, що Тернопіль є справді відкрите місто для іноземців, для туристів.